2 липня – масштабна пожежа в одному з елітних столичних ЖК. Потужно палає квартира на верхньому поверсі. Попередньо на її терасі вибухнула зарядна станція. А це вже кадри з Софіївської Борщагівки на Київщині. Ситуація схожа. У квартирі на 8-му поверсі вибухнула зарядна станція. На щастя, без жертв. Але пожежа повністю знищила житло. 3 подібних випадки за місяць тільки в столичному регіоні. Попередні висновки місцеві кулібіни намагаються самотужки щось змайструвати. Там акумулятори під'єднати кризним пристроєм для того, щоб подовжити термін там надання електроенергії. Але ж ми розуміємо, все це кустарні методи. І це не є правильно. Аби розібратися у ситуації, ближче познайомимося з ринком приладів, які українці найчастіше купляють під час блекаутів. Тут очікувано ажіотаж. Зараз найбільше користується попитом зарядні станції. Це досить такий безпечний гаджет, який можна використовувати в багатоквартирних будинках. Зручність, компактність, також, як я вже казав, безпека. Попит на ці пристрої зараз шалено виріс, аж на 400%. Виробники банально не встигають їх збирати. Саме тому, кажуть продавці, підскочили і ціни, в середньому на 20-30%. Найпростішу станцію можна купити і за 12 тисяч. Найдорожчі вартують 100 і більше тисяч. Але вони вже можуть забезпечити світлом велику квартиру протягом цілої доби. Консультанти ж рекомендують відповідально підходити до вибору необхідної потужності. Недостатньо просто купити зарядну станцію, вмикнути все, що хочеш і як хочеш користуватися. Треба підходити до цього більш серйозно, дивитися, розуміти, які потужності, що ти маєш туди вмикати і чи впорається ця станція. Небезпечним такий прилад може стати, коли людина самостійно хоче збільшити його потужність. Наприклад, приєднати до нього ще й автомобільний акумулятор. Це вже створює вибухонебезпечну ситуацію. Автомобільні акумулятори під час зарядки, вони виділяють газ. Цей газ досить небезпечний, він може вибухати. Тому взагалі по-правильному такі акумулятори заряджають в спеціальних приміщеннях вентильованих, тому це не зовсім квартирний варіант. Альтернативою зарядним станціям є бензинові генератори, але вони підійдуть лише для приватного сектору або дрібного бізнесу на перших поверхах багатоповерхівок. Попит на них теж виріс на 300%. Ціни ж стартують від 5 тисяч гривень за потужність до 1 кВт на годину і до 300 тисяч за промислових гігантів потужністю 30 кВт на годину і більше, які можуть живити цілі супермаркети. Але генератори повинні мати доступ до свіжого повітря. Їх категорично не можна ставити на балконах і терасах, і надто близько до помешкань. Тож, якщо ви не хочете наражати себе та свою родину на небезпеку, потрібно дотримуватися наступних правил. Обирати пристрої перевірених виробників та купляти їх в офіційних дилерів. В жодному разі не модифікувати зарядні станції та генератори, якими б фаховими інженерами ви не були. Та ретельно підходьте до розрахунку необхідної потужності приладу, аби не перенавантажити його. Усе це дозволить вберегти власну оселю та життя. Єгор Ромахло, Євген Зозуля, Факт, ІСТВ. Єдині новини.